Доброго дня, вітаю вас. Я Толкаджана і хочу сьогодні вам показати декілька ідей, майстер-клас провести для виготовлення великодніх яєчок. Цей майстер-клас можна проводити як в школі, так і в позаурочній роботі, вдома разом з дітками, в кругу сім'ї, підготуватись до свята і весело провести час. Для цього нам необхідні ось такі яєчка із пінопласту, декілька кольорових стрічок або відрізків тканини, дерев'яна шпажка, ножнички і різні прикраси. В першу чергу наше яєчко потрібно поділити на декілька секторів. Секторів може бути скільки завгодно, за бажанням. Може бути 3, 4, а то і 5. Умовні лінії проведемо для того, щоб потім зручніше було оформити наші писанки. Для цього беремо шпажку і шпажкою вирізаємо ось такі отвори. Це робиться дуже легко, може впоратись навіть 3-річна дитина. По всіх контурах, які ми з вами провели. Для того, щоб потім можна було тканину продягати в ці отвори. Якщо вийшло щось нерівно, не хвилюйтеся, потім всі ці тонкощі будуть заховані. Після цього вибираємо колір стрічки або тканини, який вам подобається. Прикладаємо до нашого яєчка і знову таким самим чином пробуємо заодягати в отвори, які ми щойно з вами зробили. І таким самим чином виконуємо наші дії. Thank you.
можна взяти стрічку і приклеїти. Зафіксувати. Сами стрічки ми відрізаємо. Одну можна залишити. А можна відрізати. Шпажку використовуємо для того, щоб одягнути наше яєчко. Діткам буде зручно його тримати, або щоб прикрасити, оздобити нашу кімнату. Або класно, або в будинку. Також фіксуємо знизу всі наші стрічечки. І декоруємо саму шпажку кольоровою стрічкою. Зав'язуємо звичайний вузлик і бантик. Для оздоблення можна використати ще різні бісеринки, прикраси, квіточки, щоб було ще на кожен смак красивіше і цікавіше. Я використаю ось таку весняну квіточку. Наша писаночка готова. Бажаю всім нових ідей, творчих успіхів, миру, перемоги. До зустрічі!